сподівайте. Так працює зараз речовий ринок у Хмельницькому. Покупці та продавці повинні бути в масках та дотримуватися дистанції. Про це розповів керівник обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації, пов'язаної з COVID-19 у Хмельницькій області, Микола Габрикевич. Для підприємців відсьогодні, за його словами, почали діяти додаткові вимоги. З ринками проблема дуже важка. Ми розуміємо, що ринок ми не закриємо, але дотримання дистанції і власники ринків, ті власники кіосків, власники торгових точок повинні бути щеплені. Може мати жовтий сертифікат, що свідчить про одне щеплення. Може бути так, що людина недавно перехворіла, там теж є термін, то вона теж не може бути щеплена, якщо недавно людина хворіла, вона може не щеплюватись до певного періоду. І людина, звичайно, яка має два щеплення. ПЛР-тести теж, ПЛР-тести дійсні 72 години. Експрес-тести дійсні 48 годин. Приватна підприємниця Алла Бохоновська показує свій сертифікат в додатку. Каже, вакцинувалась вже давно, бо подорожує. Є в дії, є сертифікат міжнародного зразку в бумажному вигляді, є в дії. Він діє, підтягується одразу після другої вакцинації, після першої. Підприємців про нові правила торгівлі попереджали раніше, розповідає директорка Центрального продовольчого ринку Наталія Ямборко. Вони ставили свій підпис про те, що ознайомлені. Сама Наталія Ямборко також вакцинувалась, показує свій сертифікат. За наявності у працівників або ПЛР-тесту, або сертифікату про вакцинацію, хоча б одна доза. Ми цю роботу провели в письмовому вигляді. Оксана Дяк працює на ринку по 3 дні. Розповідає, поки не вакцинувалась. Про нові правила торгівлі від сьогодні знала. Має документ про негативний результат ПЛР-тесту. Вчора зробили 500 гривень на 3 доби. Звісно, звісно, знаю, все підготовлено, все про інформація є, все, що з масками, з руки, дезінфектори, покупателі, є вакцинація, є підтягнута в дії. Як розповів Микола Габрикевич, для працівників салонів краси та перукарень такі ж карантинні вимоги, як для працівників ринків. Анжела Поплавська – майстер-стиліст салону краси. Каже, вакцинувалась давно, має відповідний документ. Для того, щоб перестрахувати, по-перше, своє життя і, не дай Боже, щоб клієнту не передавати хвороби. За словами Миколи Габрикевича, дотримання правил карантину перевірятимуть працівники поліції та Держпродспоживслужби. За його словами, за порушення вимог карантину підприємців штрафуватимуть від 18 до 50 тисяч гривень. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Неля Шпулак, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.